У відповідності до відомого прислів'я, у якому йдеться про те, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш, керівники Федерації дзюдо Дніпропетровської області вирішили цьогорічний сезон розпочати на новенькому сучасному татамі, два килими якого були придбані та постелені у центральній залі 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву перед стартом звітних змагань. Вітаючи його учасників, начальник обласного управління молоді і спорту облдержадміністрації Олександр Пшенічніков наголосив, що дзюдо і надалі залишається одним з провідних і пріоритетних видів спорту не тільки для регіону, але й держави, адже з його розвитком і розбудовою пов'язують великі надії. Дзюдо, як в Міністерстві молодіжі спорту, так і Дніпропетровської області, віднесено пріоритетним видом спорту. Сьогодні ми маємо определену спортивну інфраструктуру, це сеть дитсько-юнацьких спортивних школ, училище фізичної культури і спорту, школа вищого спортивного мастерства, ну і досягнення 16-го року Олімпійські ігри Артем Блашенко в упорній боротьбі. П'яте місце, достойний результат для України. Чемпіонат був позначений тим, що пройшов за новими правилами, які Міжнародна федерація дзюдо розробила до чергового олімпійського циклу, мета яких, щоб сутички стали ще більш динамічними і видовищними. Загалом же змагання зібрали близько 100 учасників, які, окрім обласного центру, представляли міста Кривий Ріг, Кам'янськ, Кам'янське, Павлоград, Жовті Води, Синельниково, Тернівку і Марганець. Відрадно відзначити, що за підсумками минулого року категорія кадетів виявилася найбільш ефективною за здобутками на теренах регіону, адже саме її представники завоювали найбільшу кількість нагород на чемпіонаті України, а вихованець тренерів Миколи Катриченка і Юрія Пирога Микита Матлашевський став чемпіоном Європи. Людей з кожним роком увеличується, ребят все більше і більше привлекаємо в цю секцію і в цей вид спорту, як дзюдо. Борются отлично. Мы очень надеемся, что ребята выполнят все поставленные им задачи тренерами в этом году лучше даже, чем в прошлом. Про завоювання медалей найвищого гатунку впритул до олімпійських нагород не тільки мріє, але й наполегливо тренується і чинна чемпіонка та призер України своєї вікової категорії Руслана Булавіна. Зрештою, на нинішніх змаганнях вона мала задовільнитися другим місцем, поступившись у фіналі більш досвідченішій і значно титулованішій Марії Меркуловій. Хочу більше добиватися, хочу, не знаю, такого, блін, результату добитися, щоб... Ну, по старшим годам я хочу стати, щоб завжди першим стати. Не по своєму одному году становитися завжди першим. Це не інтересно для мене. А от по старшим, по 18 лет я борюся, по 21-му борюся. От це вже інтересно. Боротися сильніше себе, дівчат, старше, опиту набиратися. От для мене от це найголовніше. Натомість Янош Джураєв зі своїм завданням впорався і став чемпіоном області серед однолітків у ваговій категорії до 55 кілограмів. Говорить, що нинішні змагання у першу чергу були для нього етапом відбору, а підготовка до чемпіонату України розпочнеться вже незабаром. Ні, як відбор, а підготовка буде з наступної тижні, дві тижні у нас збори будуть. Перед чемпіонатом України. Загалом же переможцями у п'яти вагових категоріях серед дівчат стали усі представниці обласного центру: Катерина Мізіна, Вікторія Супукарьова, її тезка Попович, Катерина Повстовська і Марія Меркулова. Їхні земляки-юнаки завоювали 6 перших місць з 8. Вони в активі Януша Джураєва, Олега Вередиби, Бориса Бондаренка, Михайла Шаповалова, Сергія Востренкова і Ростислава Булавіна. Ще дві нагороди найвищого гатунку вибороли Олександр Тюлькін з Кривого Рогу і Радим Гончар з Кам'янського. За підсумками світного турніру буде сформована збірна області, яка візьме старт у чемпіонаті України, що відбудеться 16-18 лютого у Києві, де у свою чергу пройде відбір до збірної України цієї вікової категорії, на яку очікують сутички етапів Кубка Європи та головні офіційні міжнародні старти сезону. Чемпіонат Європи у Каунасі, Литва, 30 червня, 2 липня і чемпіонат світу у Чилі у середині серпня.